Прогноз погоди на суботу, 15 квітня. Схід сонця 6 година 1 хвилина. Захід 19 година 42 хвилини. Місяць у стрільцях, 19-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури мінус 0,8 в Миколаєві був зафіксований у 1974 році, а найвищий плюс 27,4 у 1972 році. А ось якою буде погода 15 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 15 квітня 2017 року у Миколаєві та області хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Без опадів. Вітер північно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря в день знизиться – 33%. В Миколаєві нічна температура плюс 6 градусів, а в день плюс 17 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 5, плюс 7 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 14, плюс 17 градусів. Це був прогноз погоди.